9:39 в Україні. Далі говоримо про найголовніші новини ранку. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Три ворожих обстріли зафіксували сьогодні на сході країни. Неподалік Світлодарська і Золотого 4 ворог відкривав вогонь із гранатометів та великокаліберних кулеметів, а поблизу Новгородського – зі стрілецької зброї. Минулої доби було 5 ворожих атак. Втрат серед армійців немає, повідомили у штабі. Росія не підтримала поновлення режиму тиші на сході України. Таке заявила українська сторона в тристоронній контактній групі. Напередодні відбулося чергове засідання, на якому Леонід Кравчук запропонував поновити режим припинення вогню з 1 квітня. Представники місії ОБСЄ погодилися з такою ініціативою, проте російська делегація не підтримала пропозиції. Наступне засідання має відбутися 14 квітня. Сполучені Штати стурбовані ескалацією на Донбасі. Про це заявив речник Пентагону Джон Кірбі. Він нагадав, що ескалація призвела до загибелі 4 українських військових 26 березня. Дії Росії у міністерстві називають дестабілізаційними. Знає Вашингтон і про скупчення російських військ і техніки біля кордону з Україною. Про це раніше у Верховній Раді доповів головнокомандувач Збройних сил України Руслан Хомчак. Сучасне медичне обладнання отримав один із госпіталів у районі ООС. Його привезли з Франції у рамках міжнародної ініціативи «Допомога Схід». Докладніше розкаже наш кореспондент Ігор Левенок. Майже 13 тисяч військовослужбовців на Східному фронті вже зробили щеплення від коронавірусу, і вакцинація триває. Військові медики кажуть, третя хвиля пандемії не оминула й армійців. Якщо звертаються, наприклад, 30 чоловік сюди за день, то із них може бути 15-20 позитивних. Деякі дні ми можемо вакцинувати до 400 людей. 65-й військовий мобільний шпиталь у містечку Часів'яр на Донеччині. Від початку російської агресії на Донбасі заклад працює тут. Медперсонал приймав поранених з Донецького аеропорту, оборонців Дебальцевого та Світлодарської дуги. На жаль, і нині роботи у лікарів вистачає. Днями рятували сапера, якого намагався вбити ворожий снайпер в районі Шумів. Пацієнт розцінювався як важкий, стабільний. В такому ж стані ми його перевели до нас в Варіант. Тут ми його стабілізували. Операційна, святая святих. Тут оперували бійця. Головний хірург демонструє новинки. Спеціалізований операційний стіл, сучасний мобільний рентген-апарат. Устаткування, яке розширює можливості, а це точність діагнозу і головне – невідкладна операція. За допомогою цього апарату ми також верифікуємо місце знаходження. І куля може бути, і осколок може бути, уламок. До шпиталю обладнання потрапило як волонтерська допомога з Франції в рамках міжнародної ініціативи «Допомога Схід». Сучасне медичне обладнання, яке надасть допомогу нашим військовим лікарям оперативно та якісно проводити оперативні втручання як військовим, які беруть участь у проведенні операції об'єднаних сил, так і місцевим мешканцям, які живуть на території Донецької та Луганської області. Гуманітарний проєкт «Допомога Схід» охопив понад 40 медичних закладів на Донбасі, а це устаткування на мільйони гривень. У квітні з Франції до України надійде новий вантаж із допомогою медичного призначення, у якому медичні меблі, медичне обладнання, сути, операційні столи, рентген-апарати, наркозно-дихальні апарати та інше обладнання. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Новини. Телеканал «Інтер». СБУ викрила шахрайську схему, за якою зловмисники фінансували російський криміналітет. Її організували кілька засуджених та їхні родичі. Вони замовляли у підприємців товари через поштового оператора з платою після одержання. Потім випитували у продавців коди доступу до особистих кабінетів в електронному додатку, начебто, щоб оформити доставку. До електронних кабінетів підв'язували номери своїх банківських карток і привласнювали гроші. Далі кошти переказували на потреби організованих злочинних угруповань із Росії. За попередніми даними, зловмисники поцупили понад мільйон гривень. Постанова Кабміну про фіксовану ціну на газ сьогодні втратила чинність. Проте більшість компаній-постачальників збережуть тариф у межах 7 гривень за кубометр. Ціни є на сайтах компаній, які постачають блакитне паливо. Кілька з них встановили дещо нижчу ціну – 6,70. Натомість деякі постачальники підвищили вартість на кілька гривень. Нагадаю, раніше уряд обмежив ціни на газ для населення протягом лютого-березня на рівні 6 гривень 99 копійок за кубометр.
на заслужений відпочинок у 60. Від сьогодні підвищується вік виходу на пенсію. Це останній етап збільшення згідно з законом. Пенсійний вік для жінок почали підвищувати ще 2011-го. Водночас, щоб вийти на заслужений відпочинок за віком, страховий стаж має бути не менше 28 років, як у жінок, так і у чоловіків. Для тих, у кого немає такого стажу, передбачений вихід на пенсію 63 роки. Нашої з вами допомоги потребує Олександра Брайловська з Одеси. Практично все своє життя дівчинка бореться з важкою недугою – нейробластомою. Ця дитина – єдина у світі, хто вижив після 5-го рецидиву онкозахворювання. Врятувати життя Саші може новий закордонний препарат, але коштує таке лікування понад 350 тисяч євро. Таких грошей родина не має. Я би хотіла отрістити волос, піти, мабуть, куди-небудь на кіностудію, хочу в кіно зніматися. У свої 13 Саша має багато планів на майбутнє та чималий досвід лікування від онкології. Позаду високодозова хіміотерапія, 48 хімій і дві важкі операції та з десяток дрібних. Однак недуга не відступає. Нейробластома 4-ї стадії. За цей час у неї було 5 повторів або рецидивів нейробластоми. Лікування таких пацієнтів надзвичайно важке, агресивне. Хіміотерапія, операції – променева терапія. Усе почалося 2009-го, коли Саші було лише 1,5 роки. Мама помітила на лобі донечки шишку та подумала, що дитина просто вдарилася. Врач сказав, що дермоїдний кіста, нічого страшного, діток такої буває. Вона розсосеться 3 годам. Спустя місяць вона все сильно розсосалася, увеличилась. Нескінченні аналізи, зміна лікарів, консиліуми і дівчинці поставили діагноз онкологія, з яким вона бореться вже 12 років. Пухлина дає про себе знати кожні 6-9 місяців, і тоді Саша повертається до столичного онкоцентру. А зразу б'ють по костям. Ножки, плечики, спинка боліть. Вона плохо почає ходити, починається підніматися температура. Зразу б'ємо тривогу, їдемо робити обслід, КТ, МРТ, ПЕТ-КТ, здаємо онкомаркери, дуже важливі. Ліки для Саші існують в Америці та Європі. Вже 2 роки використовують препарат, який допомагає онкохворим на останніх стадіях. Це препарат нового покоління, спеціально розроблені антитіла проти цієї пухлини. Він показав надзвичайно добрі результати. І багато пацієнтів 4-ї стадії високого ризику почали виживати в світі. У фінансуванні препарату держави Олександрі відмовили, тож кошти рідні збирають самотужки. Лише на перший блок лікування потрібно 2,5 мільйона гривень. Наразі не зібрано і половини. Тому поки організму Саші допомагають хімією, вона підтримує інших дітей у стінах лікарні. Просто стараюсь підбадрювати, розлікати немножко, може бути, як-то стараюсь щось зробити. Тому що є діти, які сидять, як кислі лимони. Дівчинка вірить, що з допомогою небайдужих їй нарешті вдасться покинути стіни палати і зустріти свій 14-й день народження, як і мріє, влітку біля моря. Анастасія Старовойт, Геннадія Нікієнко, новини, телеканал «Інтер». Допомогти Саші можете і ви. Для дівчинки важлива кожна гривня. Усі необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті «Подробності.ua» у розділі «Ми допомагаємо». Не будьмо байдужими. Понад 17,5 тисяч нових випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби. Такі дані МОЗу. І знову велика кількість смертей – 421. Одужало понад 9,5 тисяч людей. Найбільша кількість нових випадків на Одещині – 1305. Президент Франції Еммануель Макрон утретє оголосив загальнонаціональний локдаун. Обмеження по всій країні вводять із вечора суботи, триватимуть вони 4 тижні. Пересування між регіонами з несуттєвих причин заборонено. Контакти з родичами не бажані, а відходити від дому на прогулянку можна не далі, як на 10 кілометрів. Школи не працюватимуть, а студенти вишів можуть відвідувати заняття в аудиторіях раз на тиждень. Щеплених у Франції понад 8 мільйонів. Здебільшого це медпрацівники та люди, яким за 75. Німеччина вже втретє змінила рекомендації щодо використання AstraZeneca. Раніше препарат рекомендували людям до 65 років, потім усім віковим групам. І от нова кардинально інша порада. Експерти рекомендують AstraZeneca винятково тим, кому за 60. Чому, розкаже Тетяна Логунова.
Обмеження щодо подальшого використання AstraZeneca німці запровадили буквально за день. Експерти комісії з вакцинації повідомили, вони рекомендують сироватку виключно людям старшим за 60 років. Цю інформацію підтвердила й канцлерка Ангела Меркель. Рекомендації комісії базуються на зібраних даних про рідкісні, але дуже серйозні випадки тромбозів у вакцинованих AstraZeneca людей. Це інформація, яку ми не можемо ігнорувати. Федеральний і земельний уряди вирішили дотримуватися порад комісії. Доказів, що утворення тромбів спричинила вакцина, немає. Точних даних, що такий зв'язок відсутній, теж. Тож німці вирішили не ризикувати. Те, що одна з доступних у нас вакцин, ймовірно, є ризикованою для людей певної вікової групи, це серйозний удар по кампанії вакцинації. Станом на сьогодні ми зафіксували 31 випадок тромбозу церебральних вен у людей, які отримали щеплення AstraZeneca. 9 людей померли. Не рекомендована не означає заборонена. Німці молодші за 60 років можуть імунізуватися AstraZeneca за власним бажанням. Але не в центрі вакцинації, а у сімейному лікаря, який обстежить і розповість про потенційні ризики. Це стосується і людей, які вже отримали першу дозу AstraZeneca, а таких більше 2 мільйонів. Вони можуть і вдруге вакцинуватися цією сироваткою після консультації у лікаря. Або ж трохи почекати і імунізуватися іншим препаратом. Які саме вакцини можна поєднати з AstraZeneca і яким чином це зробити, наразі досліджують експерти. Політики тим часом закликають людей старшого віку не відмовлятися від щеплень. Вакцинуватися AstraZeneca вже вкотре пообіцяла Ангела Меркель. Так, як я вже казала, я вакцинуюся AstraZeneca. Вже скоро черга дійде і до мене. У громадян готовності менше. Німці заплуталися у постійних змінах рекомендацій. Все звичайно, так? Спочатку вони говорили, не можна літнім людям, тепер не можна молодим. Ну, скажіть, хто після цього захоче вакцинуватися? Можливо, репутацію AstraZeneca трохи покращить зміна іміджу. Європейська агенція з лікарських засобів дала згоду на перейменування препарату. Тепер він називатиметься Vaxzevria. Тетяна Гунович, Слав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер». В американській компанії Pfizer заявили, що їхня вакцина ефективна для дітей 12-15 років. Випробування провели серед понад 2000 підлітків у Штатах. Звіт про перші результати подадуть регуляторам у США та Євросоюзі для затвердження препарату. Водночас, за даними Центру контролю хвороб, ризик важкого перебігу у дітей невеликий. У деяких країнах, наприклад, у Великій Британії, щепити їх поки що не планують. На Кубі хочуть імунізувати все населення до кінця року препаратом власного виробництва. Наразі дві вакцини – Соберана та Абдала – проходять останню фазу тестування. Нею зацікавились Іран, Венесуела, Мексика і Ямайка. На власні ресурси Куба покладається через ембарго Сполучених Штатів. Водночас рівень захворюваності на острові – один із найнижчих у світі. Наша держава економить гроші – приблизно мільйони доларів, якщо враховувати успішні результати тестування вакцин. Але, зважаючи на ембарго і економічну ситуацію в країні, нам не вдалося б досягти таких успіхів, якби ми не почали розвивати фармацевтичну галузь ще 35 років тому. У Франції загін рятувальників перекваліфікувався на медиків, щоб вакцинувати літнє населення у найбільш віддалених куточках гористої місцевості. Про один із їхніх виїздів далі в сюжеті. Вони звикли виїжджати на виклики у великих пожежних машинах. Сьогодні їхній транспорт – зручний мінівен. Він легко маневрує гористими дорогами у французьких Альпах, щоб доправити вакцину в найбільш віддалені куточки країни. Ось перша зупинка. Усі, хто мають вакцинуватися, живуть тут? Трьом жителям цього дому за 90 років. Вони перші в черзі національної програми вакцинації. Однак дістатися до пунктів для щеплення не можуть. Комуна, в якій живуть ці люди, розташована високо в горах. Переважно це люди, в яких або немає інтернету і доступу до медичної системи онлайн, або ж вони надто слабкі, щоб самотужки дійти до пункту вакцинації. Список жителів, яким потрібна домашня вакцинація, укладає влада на місцях. Кожен пацієнт заповнює анкету. Після уколу бригада проводить у будинку ще чверть години, щоб пересвідчитися, що людина почувається добре. Що боліло?
Пожежна бригада не лише вакцинує людей, а й проводить роз'яснювальну роботу. Одні відмовляються імунізуватися препаратом від компанії AstraZeneca. Для таких випадків у медиків з собою є препарат від Pfizer. Інші взагалі ставлять під сумнів безпечність вакцинації. Рятувальники зазначають, саме їхня уніформа допомагає налагодити контакт. Людям у спецодязі довіряють більше. Це вперше в наш дім прибула пожежна бригада з такого приводу. У цьому районі живе близько 2000 літніх людей, які потребують домашньої вакцинації, поки процес іде за планом. Спершу планували вакцинувати 1000 людей за 20 днів, але нам вдалося зробити аж 750 ін'єкцій за перший тиждень. Вакцинація у Франції почалася в кінці грудня. Перший укол отримало 8 мільйонів людей. Це понад 12% від загальної кількості населення. З них 2 мільйони уже одержали подвійну дозу вакцини. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. У Тбілісі закидали яйцями готель, де зупинився російський журналіст Володимир Познер. Мітинг організували представники і прихильники опозиції. Вони вважають неприйнятним прибуття до Грузії представника російської пропаганди. Демонстранти домоглися відключення електроенергії у будівлі. Самого Познера вимагають видворити. За інформацією місцевих ЗМІ, телеведучий планував відзначити у Тбілісі 87-й день народження. У МВС відповіли, що його перебування в Україні не суперечить ні закону, ні карантинним вимогам. Венецію закрили для круїзних лайнерів. Довгоочікувану заборону схвалив уряд Італії. Великі судна зможуть заходити у сусідній порт Маргера. Адміністрація Північного Адріатичного моря має розробити план будівництва там нових причалів. Заборонити суднам заходити у Венеційську лагуну давно вимагали місцеві жителі. Вони кажуть, це не лише допоможе зберегти культурні пам'ятки і загальну чистоту довкілля, а й запобігатиме аваріям, які не раз ставалися у протоках. В американській столиці зацвіла сакура. Місцеві жителі збираються біля монумента Вашингтону, щоб помилуватися заквітченим вишневим садом. Його виростили тут ще на початку минулого століття. 3000 саджанців місто подарувало Токіо на знак дружби між країнами. До пандемії в американській столиці влаштовували національний фестиваль цвітіння сакури. Цього року влада закликає людей стежити за квітуванням онлайн. І це поки що всі новини. Подивіться наш наступний випуск, він буде о півдні, а я чекатиму на вас завтра зранку. Гарного вам настрою та бережіть себе.